станции метро Бориспільська. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Праська. Бажаємо вам приємної поїздки. Дякую, Бориспільська. Метро Стейшн. Поїздемо в метро. Не ставимо Праська. Штраф 160 гривень.
Наступна зупинка станція.
Донецкой, электричке Дарница. Please enter the door. Your next stop is Дарница Urban Rail Station. Будьте уважні. Оплата проїзду здійснюється в межах однієї. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160. Please enter the door. Your next stop is Новодарницька Street.